Свято Масляне, незважаючи на середину робочого тижня, зібрала на площі Шибанкова чимало покровчан та гостей міста. Традиційні намети від кожного навчального закладу були наповнені різними смаколиками. Блини пекли учителя. Почем продаем, торгуемся. Цены разные. Вот это капуста, а это творог с изюмом. Все, что хотите. Вообще пироги были вкусные с мяском, но уже разобрали. Поэтому торговля идет. И вообще прекрасный праздник, прекрасная возможность пообщаться, наверное, всем вместе, увидеться и покушать вкусно. Мы гостей своих приваблюем шикарными блинчиками. Із м'ясом, із сиром, і такими кексами приваблюємо, і з начинками з різними. Вже досвідчені колективи покровських шкіл закликали гостей, хто як міг. 12-та школа, що ще жодного разу не перемагала у подібних заходах, сьогодні заслужено розраховувала на перемогу. У нас млинці, такі засмажені, а шашлики смачніші ви сьогодні. Тим часом перед будівлею інституту благочинний Покровського округу протоиерей Олександр Кондратюк офіційно відкрив міське свято, привітавши усіх присутніх з Масляною. Желаю благословенного мира, добра, достатка, благополучия, помощи Божьей и благословения Господне пусть пребывает со всеми вами для грядущих дней спасительного периода спасения поста, который важно и необходимо для каждого из нас. С праздником всех вас! Вже розбалувані численними заходами покровчани оцінили сьогоднішнє свято так. Отлично, отлично. Мы приехали со Смирнограда. Нам очень понравилась наша самая яркая палатка. Первая школа лучшая. Достойное завершение зимы. Так сказать, очень хорошо. Ну, что-то интересное, наверное, думаю, будет. Что-то планируете купить, какие-то блины, хотели бы попробовать? Ну, хотим изначально посмотреть, что здесь интересного, какие здесь школы, свою найти. Было бы неплохо. Ну, а там, естественно, что-нибудь купим. Очень сильно нравится мероприятие. Хоть бы таких было побольше. Супер, очень замечательно, молодцы. Очень хорошо организовано. Мы рады. Прекрасно. Что больше всего понравилось? Еда. Масленица очень удачная, мне понравилось. А блинчики кушала? Да, очень вкусные. И дети выступают хорошо, и девочки, и женщины очень красиво пели. В Покровске часто бывают мероприятия, но как эта масленица проходит? Ну, мне кажется, лучше всех. Для покровчан на площі було не тільки багато різних пригощань, а й різні розваги. Трохи ближче до середини святкування розпалили багаття. І в досить холодний та мокрий день це дало можливість усім зігрітися. У цей час на сцені виступали творчі колективи з Покровська, Мирнограда та Успенівки. Зі святом привітав усіх покровський міський голова Руслан Трибушкін. Желаю всім міра, добра і щоб завжди в ваших душах була весна. І ще раз праздником, хорошого всім настроєння. А потім міський голова, представники військових підрозділів і покровські дитячі будинки сімейного типу отримали з нагоди свята по величезному караваю, який спекли працівники місцевого хлібозаводу. А колективи шкіл, учасників заходу, отримали в подарунок мікрохвильові печі.